Пустелі на півдні Дніпропетровщини, відсутність питної води, пожежі, посуха та аномальні зливи. Проблема глобального потепління – це не вигадка, а реальність. Клімат України поступово трансформується. 2021 рік – показовий. Дивує кількістю рясних опадів, хоча останні 5 років спостерігалася гідрологічна посуха. Експерти кажуть, зміна погодних умов призвела до погіршення водних об'єктів. Які прогнози для Дніпропетровщини в контексті глобального потепління? Лада Донець дізнається. Все плине, все змінюється. А от тенденція стрімкого підвищення температур вже як 30 років залишається стабільною. Найбільш інтенсивний етап розпочався, кажуть метеорологи, коли суттєво пожвавилася людська діяльність, а з нею і викиди в атмосферу. З 1987 року до сьогоднішнього дня температура середньорічна росте. Тобто тенденція росту. Останні 10 років кожен літній місяць з температурами вище норми. В Україні клімат стає все сухіше, кажуть експерти. Опади стають ненормованими. Тижнями земля може стояти зневодненою, а потім за один день випадає місячна норма. Взяти лише літо 2021-го. Дніпропетровщину буквально заливає дощами. Від таких аномалій, за словами фермерів, під загрозою годівниця українців – поля. Ми бачимо наглядний примір погодних условій, льгва пшеніця. Небольшой участок, но все равно он есть, и подымется она, не подымется. Большой вопрос, и какая погода будет в дальнейшем. Через ненормовані зливи пшениця з продовольчої, тобто з якої печуть хліб, може перетворитися на фуражну, кормову, кажуть аграрії. Рясні дощі вимивають клейковину, а що вище рівень клейковини, то вище клас зерна. А не взошло, или не взошло, или вибило дождем, градом. За словами надзвичайників, Дніпропетровська область техногенно навантажена. У довкілля потрапляє чимало викидів. Через це регіон частіше за інші потерпає від природних катаклізмів. З підвищенням температури зараз у нас пожежонебезпечний період наступає. Він вже триває, і це підвищений клас пожежної небезпеки. Інше стає – це те, що ми бачили наприкінці весни. Дощі, які перевищували норми на багато разів, і на потепав цілий район міста, дуже багато шкоди там наробила ця вода. Зміна температури, посуха, зливи та інші природні катаклізми – все це провокує діяльність людини. Екологи кажуть, зараз важливий не сам процес зміни клімату, а те, що ми можемо регулювати. Головна антропогенна причина – занадто великі викиди вуглекислого газу. Саме через це і гріється планета. Якщо температура Землі підніметься ще на 3-4 градуси, то південні регіони України ризикують перетворитися на пустелю. Якщо казати про Україну, то для нас це перш за все питання забезпечення водою, це зміна сезонності позаминулого року. Кліматичної зими практично було там, здається, там 10 або 15 днів. Тобто іде доволі сильна зміна традиційного для наших широт традиційних кліматичного характеру. Це глобальне розбалансування клімату, який негативно впливає і на наше здоров'я, і на загальний стан планети. Від зміни погодних умов люди теж страждають. Лікарі називають це метеочутливістю. Це можуть бути перепади настроєння, це може бути сонливість, наоборот, або у кого-то хтось не може уснути. Це головні болі, це нарушення пам'яті, що-то чоловік намагається запомнить и не может. То есть это различные состояния, которые могут сопровождаться изменениями вот со стороны погоды. Уповільнити темпи глобального потепління, кажуть експерти, можна лише в єдності. Максимально зменшити людський внесок та розробити низку заходів на законодавчому рівні. Лада Донець, Олександр Вернигоров, Open News, телеканал «Відкритий».